Симпатичний стовбур (Truncus simpaticus) належить до симпатичної частини автономного відділу периферійної нервової системи. Складається з прихребтових симпатичних вузлів (Ganglia Trunci Sympatici) і також Ramus Interganglionaris, тобто це гілки, які з'єднують ці вузли. Можемо їх бачити протягом всього стовбуру. Також наявні Ramus Communicantes, які будуть пов'язані з спинномозковими нервами. Тут важливо сказати, що сполучні гілки бувають двох видів. Це білі, так, і сірі. Різниця в тому, що білі мають мілінізовані передвузлові волокна, сірі, Ramus communicantes grisei, є безмієліновими завузловими волокнами. Одразу хотілося б розповісти, чому ці вузли локалізуються так близько до центральної нервової системи. Причина полягає в тому, що після вузлові волокна довгі. Це така характеристика симпатичної нервової системи. А, наприклад, в парасимпатичній нервовій системі зазвичай, навпаки, ці післявузлові волокна є короткими, адже вони локалізуються або біля органа, або в стінці. Отже, як відомо, симпатичний стовбур поділяється на 4 відділи. Це шийний відділ, грудний відділ, також поперековий відділ, також крижево-куприковий відділ. Почнемо з шийного. Шийний відділ, він вкритий ламіна превертебраліс фасція цервікаліс, характеризується тим, що складається з ганглион цервікалі суперіус, ганглион цервікаліс медіус і ганглион цервікаліс інферіус. Вважається, що ганглион цервікаліс інферіус, він якби зливається з верхнім грудним вузлом і утворюється зірчастий вузол, який називається ганглион стелятум. Отже, ганглион цервікаліс суперіус, від нього відходять нервус югулярис, нервус каротікус інтернус, який буде проходити через відповідний сонний канал і утворювати внутрішнє сонне сплетення, яке буде приходити в печеристе сплетення. Також є нерві каротиці екстерні, які утворюють зовнішнє сонне сплетення. Ramus laryngofaryngei, які утворюють plexus pharyngeus, а також беруть участь у утворенні стравохідного сплетення. І nervus cardiacus cervicalis superior. Тут важливо сказати те, що в кожного вузла є своя гілка, яка називається серцева гілка. Вона буде йти на утворення серцевого сплетення. Вже далі ganglion cervicali medium. Від нього відходить nervus cardiacus cervicalis medius, знову ж таки буде йти до серцевого сплетення, і ganglion cervicali inferius, який розташовується позаду артерії субклявія і зливається з верхнім грудним, як я вже про це казав. Від нього відійде nervus cardiacus cervicalis inferior і nervus vertebralis, який утворить сплетення навколо артерії vertebralis. Тут важливо сказати те, що багато з нервів супроводжують одноіменну артерію і утворюють сплетення навколо неї. Грудний відділ симпатичного стовбура налічує 11-12 вузлів, вкритий фасцією ендотерасіка і плевра касталіс. Вузли локалізуються спереду ребер, а саме їх головок. Ганглія тораціка віддають наступні гілки. Ramus cardiaci thoracici, які задіють другі та четверті вузли і містять больові волокна або аференті. Ramus pulmonalis thoracici також задіють другі та четверті вузли, утворюють plexus pulmonalis. Ramus esophagealis задіють другі та п'яті вузли, утворюють відповідне сплетення. Nervus splanchnicus major, в товщі якого проходить ganglion thoracicum splanchnicum на рівні 9-го грудного хребця. Потім великий внутрішній нерв перейде в черевне сплетення, plexus celiacus. Nervus splanchnicus minor, який задіює 10-11 вузли, який пройде через діафрагму, також піде до черевного сплетення. І nervus splanchnicus imus, який задіє 12-й вузол. Поперековий відділ. Він налічує від 4 до 5 ганглія люмбаліс. Отже, уздовж присереднього краю musculus psoas major вони локалізуються. Праворуч буде проходити нижня порожниста вена. Будуть відходити
нерві сплянхніці люмбаліс, тобто внутрішні поперекові нерви, і будуть утворювати сплетення черевної порожнини. І останній – це крижево-куприковий відділ. Він складається з 4 пар крижових вузлів, це ганглія сакраліс, які локалізуються присередньо від форамина сакралія антеріора. Можемо побачити ці отвори, вони локалізуються присередньо від них. І гангліум імпар. Непарний вузол відповідає за деяку внутрішню якби, сенсацію, тобто з порожнини малого тазу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.